Запоріжанка Тетяна Федоренко проживає у 4-му під'їзді будинку номер 3А по вулиці Запорізького козацтва. Каже, зараз воду нагріває за допомогою бойлера і вже навіть не сподівається, що гаряча вода все ж таки з'явиться у її помешканні. Я подумала, бойлер для мене більш вигідніше на той час. Люди, особливо старші, не можуть поставити бойлер. Доводиться їм гріти воду і користуватись відерним душем, мийкою тощо. Мешканець другого під'їзду Олексій Лунь також встановив апарат для підігрівання води. Каже, він та його родина протягом майже 2 років відчувають певний дискомфорт через відсутність централізованого постачання гарячої води. Мені незручно, наприклад, бо такого напору, як коли водопостачання гаряче є, не отримаєш, коли в тебе стоїть бойлер. Нас проживає в одній квартирі п'ятеро, 100 літрів бойлер, самі розумієте. Троє помились, іншим потрібно чекати. Наприклад, так. Коли вода дуже холодна взимку, наприклад, то ми її отримуємо ледь теплою. Комунікації, що підводять воду до будинку, знаходяться на балансі місцевого ОСББ. Труби з роками почали псуватися, і через це з 2019 року у 180 квартирах немає води, зазначає голова правління ОСББ комунальник 7 Антоніда Шпак. 25 січня 2019 року о 10 годині ранку лопнула труба. Підрядник перекрив на подачі воду. Пар тоді валив з першого під'їзду. Причина знаєте яка? Металісти витягли кабелі, залізли у тунель, на гарячій трубі сиділи, в іншу трубу спиралися ногами і метал виймали. Вони прискорили ось цей процес руйнування. Коли ми туди спустилися, ми побачили від колодязя додому пошкодження і замінили 42 метри труби на пластикову. Коли відкрили засув, виявили на тій ділянці 33 свищі на 128 метрах. Почала готувати документи на передачу, зверталась до міського голови, до начальника тепломереж. Вони кажуть, робіть кошторис, аби була дольова участь. І ми подивимось, скільки дамо там, 100, 200 тисяч, а інші 600 де брати. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.